близько 200 тернополян сьогодні зібралися у залі Українського дому «Перемога». Серед присутніх як всім добре відомі діячі, так і люди, які не є публічними. Але без їхньої праці місто буквально зупинилося. Військові, поліцейські, лікарі та медсестри, директори шкіл та вчителі, керівники комунальних установ, водії, слюсарі, інженери – всі ті, хто забезпечує життя у Тернополі. Щороку, саме в кінці серпня, ми святкуємо ті свята, які найбільш важливі, ми саме головним для кожного тернополянина. День прапора, День незалежності, День міста. Звісно, що в цей день прийнято відзначати кращих тернополян, ті, хто найбільше приклали своїх зусиль, своєї праці, щоб зробити наше місто кращим. Хоча я хочу подякувати всій громаді Тернополя за спільну працю, тому що виключно спільними зусиллями ми робимо наше місто кращим, цікавішим, яскравішим. І навіть ті люди, які не попали сьогодні в списки нагородження, вони також варті подяки і уваги за їхню щоденну працю. За свою роботу наручний годинник від міського голови отримав Василь Івагеш. Для заслуженого працівника фізичної культури та спорту це вже не перша подяка. Цього року за його наставництво футбольний клуб «Тернопіль педагогічний» став кращим серед студентських команд України. Більше того, підопічним Василя Івагеша вдалося вибороти срібло і на чемпіонаті Європи. Завдяки команді з нашого міста у Мадриді серед призерів майорів український прапор. Дуже приємно бути серед усіх почесних людей Тернопільщини, які, бачите, це всі люди, які принесли якийсь вклад в місто Тернопіль, і бути серед таких людей. І приємно, що я приїхав теж і прославив на європейському рівні наше місто, де поїхали одно всі ігри, де називали місто Тернопіль. Це є клопітка праця на протязі років, і приємно одно, що на сьогоднішній час стали чемпіони України, стали срібні призери чемпіонату Європи і готуємося до чемпіонату миру, який буде на другий рік. Не знаємо тільки в якому континенті, в якій країні. Щоб місто розвивалося і процвітало, потрібно всього лише добре кожному виконувати свою роботу, переконаний ще один із кращих тернополян, який сьогодні отримав відзнаку – Олександр Чурілов. Просто треба добре робити свою роботу, любити свою справу, і можна в любій галузі досягнути якихось успіхів і визнання. Все приходить з досвідом, ніхто не прийшов на роботу, як то кажуть, і не став зразу спеціалістом. Всі знання і всі навики, вони приходять з досвідом. Потрібно просто, як то кажуть, бути більш толерантним, так як ви відмітили, що на нашу роботу люди більше приходять скаржитись, коли щось в місці не так, ніж прийти і подякувати, що дійсно було зроблено. Нагороджувати кращих тернополян напередодні Дня Незалежності та Дня міста у Тернополі вже стало доброю традицією.